Шоу-бісики, Марина Данилюк-Єрмолаєва, і хочеться поговорити про одну мадмуазель на ім'я Оля Полякова, у якої безперечно довгі ноги, але зовсім немає розуму. Справа в тому, як ви знаєте, із початком війни Оля Полякова перебралася зі своїми дітьми до своєї подружані, росіянки, досить знаменитої тіпа-блогерки, тіпа-шаманки Ніки Білоцерковської на її віллу у Франції. І от буквально там днями у цієї мадмуазель було день народження, і Оля Полякова не знайшла нічого кращого, як попросити для росіянки і колишньої дружини російського мільярдера українське громадянство. Я не жартую. Тепер наші українські курви просять на день народження своїм російським подругам не сертифікат, наприклад, там на епіляцію глибоку, не молодого жигала, навіть не купують там, я вибачаюсь, вібратор. Вони просять українське громадянство у Володимира Зеленського. Як на мене, це абсолютний нонсенс. Якщо у ваших подруг день народження чи інше якесь сімейне свято, подаруйте їм щось від себе. Не треба перетворювати український паспорт, українське громадянство в подарунковий сертифікат. Тому що так скоро може дійти до ситуації, коли, наприклад, хороший русский приходить в супермаркет і каже: «Я от хочу цієї колбаси полкіло і ще, пожалуйста, українське гражданство. Особливо мене інтересує український біометричний паспорт, благодаря которому я можу потім путешествовать по Європі». А тепер давайте розберемося із цією Нікою Білоцерковською. Ця мадмуазель справді в 70-му році, дуже багато років тому, 52 цілих, була народжена в місті українському Одеса. Але жодним чином протягом всього свого життя вона з Україною себе не асоціювала. Натомість у 2000 році вона вийшла заміж за російського мільярдера Білоцерковського, який тривалий час фігурував в топ-сторінках журналу Forbes. Всіх все влаштовувало. Ніку Білоцерковську, його чоловіка, влаштовувало в те гівно, в яке перетворювалась поступово Росія. Вони були частиною цього гівна. Ніка Білоцерковська дуже чітко бачила, що робила Російська Федерація з Чечнею, з Грузією і з Україною у 2014 році. Але в неї не було ніяких питань. І от тільки у 2022 році, коли Росія вирішила напасти на Україну, Оля Полякова вирішила пожити у своєї подруги. І Оля Полякова чомусь вирішила, що оця допомога її подруги тепер дає їй право виступати від імені усіх українців. Але вибачте мене, треба було думати раніше, ще до санкції проти Росії, ще до війни, ще до всіх цих заяв російських політиків і культурних діячів, що України ніякої нет, ми тут будемо всіх денацифіцировати. Ну і вибачте мене, воно виглядає абсолютно дико, тому що баба Ніка уже цілком націлилася на те, як вони з її екс-чоловіком, з яким у неї все-таки є 3 дитини, а це зв'язок на все життя, будуть ділити поствоєнні бабки, які Європейський Союз і наші партнери Сполучені Штати Америки будуть давати Україні на відбудову. Я навіть знайшла її пряму цитату, яку вона говорила в інтерв'ю Гордону. «Російській економіці повний пиздець. Україна буде зараз завалена мільярдами просто від жаху. Навіть якщо це все скінчиться, вас там відновлюватимуть. А що ж буде з Росією?» І скажіть мені, будь ласка, після цієї цитати, якого хера нам потрібні такі нові громадяни? Тим паче війна у нас не закінчилася і триватиме вона, очевидно, певний час. Ще загине дуже багато українських людей, класних людей, для яких не одинаково дожити, і які не шукали собі замужества з русським мільярдером, і які не були ескортницями 90-х і намагалися вчепитися хоч щось, в Москві втративши абсолютно свою ідентичність. Ну, завдяки українському суспільству Оля Полякова отримала на горіхи за таку пропозицію, але, я так розумію, там кокошник уже дуже серйозно вріз в мозок,
Тому що далі вона почала розповідати, які українці невдячні, що начебто от просять росіян підтримати Україну, і коли от такі хороші росіяни, як Ніка, підтримують Україну, а потім їх хейтять, і вони втрачають все. От просто все втрачають, і нічого більше нема. От просто голі і босі. Так от, що я хочу сказати, Оля Полякова, ви тупіше создання, у якого в мозок вріз кокошник, і, можливо, там уже і мозку немає. Ви мені скажіть, що втратила Ніка Білоцерковська? В неї розкішний маєток Франції на Лазурному берегу. Вона чудово спілкується зі своїм колишнім чоловіком, який продовжує бути одним із найбагатших чоловіків у Росії. В нього купа державних підрядів. Наприклад, з відкритих джерел можна знайти, що пан Білоцерковський має державні такі підряди на встановку терміналів у великих містах, типу Санкт-Петербурга. Ну, всі ж ми розуміємо, що якби не було благословення Путіна, його близького оточення, Валентина Матвієнка, цього б не сталося. Що втратила Ніка Білоцерковська? У неї є живі діти, у них є бізнес у Росії, вони чудово себе почувають. Всі її близькі друзі, а її найближчі друзі Шнуров і Ксюша Собчак, теж чудово себе почувають в путінській Росії. Більше того, вони частина системи. Більше того, вони розповідають про те, що вони, в принципі, розуміють Путіна. І спецоперація, вона була винужденим таким шагом, щоб Росія сама себе спасла. Ці особи ніколи не ставили питання, чому ж так трапилося, чи треба Росії тепер вибачатися перед усім світом, і, зокрема, перед українцями, і що робити з тими втратами, які нанесла Російська Федерація Україні. Ніка Білоцерковська, її дружки та й сама Оля Полякова не втрачали так, як втрачають українці. Вони не сиділи в окупації, їх не гвалтували. Вони не переживали те, що переживали люди в Маріуполі. Вони не бачили, як їхніх близьких скритують у братські могили, як в Бучі, наприклад. Вони не сиділи в підвалі школи, як сиділи люди, мешканці села Лукашівка, і не знали, виживуть вони чи ні. Все залежало від того, понапивалися там окупанти, який в них настрій сьогодні. Що втрачали ці тупі пьозди, ви мені скажіть? Нічого. Тільки здоровий глузд і совість. Ну і Ніка Білоцерковська дуже чітко здала, що ж вони втратили в Росії, її родина, її колишній чоловік внаслідок санкцій. А тепер просто не можна запчастини із-за кордону привезти для цих терміналів, і це страшне. Тому план мені абсолютно зрозумілий. Ця мадмуазель Ніка вирішила скористатися тим, що колись давно вона народилася в Одесі. А так, як українське паспортне законодавство, воно є досить таким лайтовим, вона хотіла скористатися тим, що отримати громадянство України, і очевидно, щоб її чоловік через неї активізував ці схеми постачань запчастин для терміналів через неї. І скажіть мені, а нахрена нам тут такі росіяни? Нові українські громадяни, і чому ми маємо допомагати їхньому сімейному бізнесу? Ну, ще одне. Зараз цю мадам Ніку дуже активно просувають через Наташу Влащенко, через окремі ютуб-канали, як такого дуже видатного таролога і ворожку, яка, типу, вчилася у шаманів, які живуть на Кубі. І, о Господи, в мене, знаєте, таке питання, а нам справді потрібне отаке надбання у нові громадяни? Куди там Ілону Маску, Тімоті Снайдеру, Фукуямі, якщо є отакі ворожки і тарологші, і дружини колишні російських мільярдерів? Боже ж ти мій!
Я розумію, що єдине, що втратила зараз ця Ніка, це комфортний шопінг в Мілані і пресування по всій Європі. Тому що росіян зараз не вважають і не люблять ніде. І ось її українська подружка Оля Полякова, яка по суті є такою малороскою, яка прославилась тільки цією пісенькою про шльопки, вирішила скористатися близьким знайомством із президентом України Володимиром Зеленським і подарувати тьолочці на день народження український паспорт. Тільки знаєте, що, нешановна Оля Полякова, ви настільки ТП, що навіть не зрозуміли, що в нинішніх умовах після 24 лютого кокошник уже не прокатить. Тому найкраще, що ви можете зробити, це подарувати своїй подрузі і самій собі лоботомію. І перестати займатися відвертою хуйнею. Дякую вам за увагу, це були шоу-бісики. Можете полайкати і підтримати наш канал. Дякую.